Якби кілька років тому ми почули такі вислови: він сидить у пальті, або грає на піаніні, 2 кіла яблук. Ви знаєте, яка була б на це реакція. Але час іде, і все змінюється. Над формуванням мови працюють багато мовознавців. Але є такі норми, до яких звикнути важко. Ми знали, що слова іншомовного походження середнього роду не відмінюються. Раніше було правильно говорити «я граю на піаніно», «я їду в метро», «ми сидимо у кіно». Тепер треба запам'ятати, що найуживаніші слова іншомовного походження, які закінчуються на «о» – авто, метро, кіно – в українській мові треба відмінювати як іменники середнього роду на «о». Ми ж говоримо «на вікні», «у відрі», «у місті». Так само тепер треба говорити «на метрі», «метру», «метром», «у пальті», «з пальтом». Хоча був час, повторююся, коли почути такі відмінювання – можна було хіба що у просторіччі. Тепер звикаємо до нового – у авті і з автом. Запам'ятайте, так буде українською.